Найбільш в людях є цінною рисою характеру чесність, тому що коли ти спілкуєшся з чесною людиною, ти себе почуваєш спокійно, тобі комфортно, і коли ти розмовляєш з такою людиною, ти себе відчуваєш в безпеці. Найбільше я ціную в людях працелюбність, тому що працелюбні люди завжди пунктуальні та багато чого вміють. Вони рідко допускають помилок та завжди досягають вершин та успіхів у житті. Найбільше ціную доброту, тому що якщо людина добра, вона завжди допоможе тобі і ніколи не скривдить тебе. Якщо ти спілкуєшся з доброю людиною, ти прагнеш стати таким, як вона. Найбільше я ціную рис характеру в людині – чесність, тому що якщо ти розкажеш людині секрет, то вона його нікому ніколи не розкаже. А якщо ти попадеш в біду, то вона тобі допоможе. Які риси характеру я ціную в людях? Я ціную в людях чесність, дружність та щирість. Тому що якщо людина чесна, то я знаю, що їй можна довіряти і розказати секрет. Якщо людина дружня, то я знаю, якщо я попаду в незручну ситуацію, то вона мене не кине в біді і підтримає. Якщо людина щира, то вона мені не збреше і скаже від щирого серця. З усіх рис характеру людини я ціную чесність. Чесність? Тому що коли в тебе друг чесний, ти можеш довірити всі свої секрети, які нікому і ніколи не розказував. Чесність – дуже хороша риса характеру, але, на жаль, не у всіх вона є. Якщо ти чесний і розказав правду, хай там щоб не було, це означає, що тобі соромно за свій вчинок і ти відчуваєш провину. Якщо ти багато брешеш, але стараєшся бути чесним, це великий крок у хороше майбутнє. Чесність приводить до високих успіхів. Найбільше я ціную у людях доброту і чесність. Доброту, тому що якщо людина добра, вона може допомогти тобі у будь-якій ситуації, підтримати та порадіти за тебе. А чесність я ціную за те, що якщо людина чесна, ти можеш довіритися їй і довірити те, що для тебе цінне. Найбільше в людях я ціную доброту, тому що коли людина добра, вона допоможе і підтримує. Якщо людина не добра, то вона не зможе з тобою спілкуватися або любити. Тож тому я і поважаю доброту. Я ціную доброту, тому що добра людина, вона ніколи не зробить нічого лихого. Ще я ціную вірність, тому що ця людина ніколи тебе не залишить в трудну хвилину. Також я ціную чесність, тому що цій людині можна довіряти. Ще я ціную пунктуальність, тому що пунктуальна людина цінує і свій, і чужий час. Я більше ціную рису характеру довіру. Довіра – це принцип будь-яких відносин. Довірлива людина, вона добра, щира і відкрита. Такі люди ніколи не зрадять, підтримують і будуть завжди рядом. Скільки на небі зорі, стільки в тім серці дверей. Ти їх завжди відкривай, чесність та щирість пізнай. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду нас гріє. Доброта, як сонце світить, їй радіють і дорослі, і діти. Скільки на небі зірок, стільки в людини турбот. Ти їх виконуй завжди, будеш в достатку жити. Діти розуміють вже, є своє, а є чуже, що твоє тобі належить. Ти, господа, речі цій, а чуже нехай полежить, і чужого брать не смій. Боже, Біблія навчить, як на світі треба жити. Брать чуже, ну геть не схоже, не гріши, а чесним будь. Ти ж на злодія не схожий, про чуже навік забудь. І не слід чужого брати, крадієм так легко стати. Дуже легко чесним бути, не завжди запам'ятай. Треба про чуже забути, що не клав, те й не чіпай. І не заздри, не потрібно, це погане почуття. З правилом цим відповідно, йди спокійно у життя. Старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зріє. Якщо доброта, як сонце гріє, то їй радіють і дорослі, і діти. Довіру всюди не зустрічаю, так просто неї не здобути. Роки бува, на то вже треба, щоб повністю її відчути. Ти знаєш, що ти людина?
Ти знаєш про це чи ні? Думка твоя єдина, і очі твої одні. Цим віршем я хотів сказати, що ціную людинні унікальність.